Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 5 травня. Сьогодні у випуску. Замість конфлікту – ринок європейського зразка. Про перспективи території на набережній річки Стрілки. Олександр Лисенко – єдиний кандидат на посаду міського голови Сум від демократичних сил. Єдина країна, єдиная страна. Півтисячі велосипедистів із національними прапорами проїхалися серед містям Сум. У Сумах з'явиться ринок європейського зразка. Одноповерхову будову із елементами благоустрою та фасадами планують звести на набережній річки Стрілки біля універмагу «Київ». Такої єдиної думки дійшли «Укртехносинтез» і товариство підприємців «Майбутнє». Як буде розвиватися територія? Раніше кожен із власників бачив по-своєму. Знайти точки порозуміння сторонам конфлікту допоміг директор департаменту містобудування та земельних відносин Анатолій Жук. За словами Анатолія Жука, малий бізнес завжди підставляв місту плече. Те ж саме має робити і влада. У ситуації навколо ринку, запевняє директор департаменту, будуть враховані інтереси обох сторін. Про це вже є домовленості. Прежде всего, конечно, ми ставили сторону предпринимателей, а это на данном земельном участке 180 робочих мест. Эти 180 робочих мест обслуживают и кормят определенное количество семей в нашем городе. А мы прекрасно понимаем сложившуюся геополитическую и экономическую ситуацию в нашей стране. И мы будем идти всячески на уступки нашему малому бизнесу. Триповерхова будівля з парковкою або одноэтажный комплекс. Укртехносинтез та підприємці по-різному бачили, як саме має розвиватися територія у середмісті. Це і було основною причиною конфлікту. Мы нашли взаимопонимание с предпринимателями, и я надеюсь, что в дальнейшем у нас будут только партнерские отношения. Укртехносинтез стоял на том, что что-то должно быть большое, типа торгового центра. Вот. Благодаря Анатолию Владимировичу, то есть мы нашли общие углы соприкосновения, то есть договорились и действительно поняли, что на данном этапе, в данное время будет правильно и логично сделать одноэтажный, красивый ринок, который у нас в Сумах еще таких аналогов не было и нет. Установку вам даю единственное, что ваш ринок должен быть самым красивым, который будет отвечать всем нормам пожарным, санитарным. Головний архітектор Сум Володимир Биков говорить, фасад ринку буде виконаний у неоісторичному стилі з елементами благоустрою. Этот проект более дорогостоящий и имеет свою финансовую часть, но это уже не тот громадный проект, который мы рассматривали на градосовете. Не имеет такого навантажения на территорию, на историческую часть, на речку, которая здесь у нас, речка Стрелка. З приводу робочих місць, то їх кількість буде збережена. Будівництво ринку планують розпочати вже найближчим часом. Анна Світлична, Сергій Матенко, АТВ. Олександр Лисенко пішов у відпустку. За його відсутності виконувати обов'язки міського голови буде Володимир Войтенко. Про це заступник Лисенка повідомив сьогодні на апаратній нараді, де встиг висловити невдоволення роботою муніципального порталу. Травневі свята без новин та інформації. Від директора КП «Інфосервіс», що забезпечує роботу сайту, вимагають пояснити, чому усі ці дні не працював муніципальний портал. За словами Сергія Донцова, усьому виною відсутність фінансування. Скільки немає проплат по сайту? 2 місяці. Комунальні підприємства, директори у нас, скільки у вас по факту немає виконання проплат через казначейство? Шлях Рембут, скільки у вас немає проплат через казначейство? Рік. Зеленбуд, скільки у вас немає проплат по казначейству? З травня минулого року. Так що це ви за два місяці відключили сайт? Не треба на себе зарабатувати, не зарабатувати. Всі комунальні підприємства абсолютно в однаковій ситуації. Вони працюють, а ви не працюєте. 1 травня, як годинник, відключений сайт. Тим більше в ситуації, коли були проблеми із вивезенням сміття з 1 травня, із житловим сектором і так далі. А ви як годинник виключили його. Давайте так, создадим комісію, я думаю, директора, які саботують роботу виконавчих органів, будуть уволені. Я предупреждаю одразу. Ні з ким цацкатися не будемо. Одразу після апаратної наради інформаційний портал відновив свою роботу. У вівторок, 6 травня, розпочинають свою роботу дільничні виборчі комісії. Таких у Сумах 6 десятків. Прошу звернути увагу
завтра, 6 травня, починають працювати дільничні виборчі комісії. Ну, в якому складі, це вже інша справа, це не наша, окружна, але всі дільничні, всі приміщення, які, про які ми говорили, повинні бути повністю забезпечені для їх роботи. Проконтролюйтесь. Олександр Лисенко – єдиний кандидат на посаду міського голови Сум від демократичних сил. Про це домовилися представники громадських організацій, об'єднань та політичних сил національно-демократичного спрямування. В обласній організації партії «Удар» пояснюють, підтримати кандидатуру Олександра Лисенко на посаду міського голови вирішили через те, що під час протистояння сумського майдану із тодішньою владою він зарекомендував себе як справжній патріот та організатор. Ми обсудили на обласній конференції, на політраді партії і вирішили, що доцільно підтримати на місці Суми єдиного кандидата, який має, з нашої точки зору, найбільший рейтинг в Сумах. Щоб показати суспільству, що національно-патріотичні сили можуть бути єдині, щоб не дати можливості реваншу реакційних сил. Він рахується з громадою, коли формувалась міська влада. Тобто міськвиконком, він був на Раді Майдану, радився з громадськістю. Будуть підтримувати кандидата від «Батьківщини» і представники національно-патріотичних сил. Голова Сумської просвіти говорить, що цей кандидат чи не єдиний, хто радиться з громадою і бере участь в її зібраннях. Ми довго придивлялися до претендентів на міського голову. І вийшло так, що і на Майдані, і в інших випадках найбільше довелося контактувати з Лисенком. І він створив враження, ну, такого, скажімо, справжнього козака, щирої, відкритої душі, поки що лише він намагається найбільше контактувати із громадою, він приходить на ради, якщо це потрібно, і з ним легко спілкуватись, і ми бачимо, як він втягується поступово у господарські справи. Керівник обласного конгресу української інтелігенції впевнений, обіймаючи посаду виконуючого обов'язки міського голови, Лисенко доводить свою компетентність у питаннях життєдіяльності обласного центру. Він є компетентний практично в усіх тих ситуаціях, які можуть виникнути. Людина інфраструктури міста знає не гірше будь-якого міського голови. Це фактично він готовий, на мій погляд, і не тільки на мій погляд, саме професійно обійняти цю посаду міського голови. Нагадаємо, вибори міського голови Сум мають відбутися 25 травня, одночасно із виборами президента України. Станом на 5 травня стати мером усіх сумчан висловили бажання 13 городян. Денис Репетун, Валерій Коваленко, АТВ. На СТО у Сумах горіло 4 вантажівки. Правоохоронці припускають, що спричинити пожежу міг підпал однієї з машин коктейлем Молотова. На момент прибуття рятувальників салони та моторні відсіки 4 поруч припаркованих вантажних автомобілів були повністю охоплені вогнем. Використавши близько 9 тонн води, вогонь вдалося швидко локалізувати та не допустити подальшого розповсюдження. 2 машини згоріли вщент, 2 частково. Причини та наслідки пожежі наразі з'ясовуються. Підготовка до бою. У Сумах бійці спецпідрозділів та представники громадських формувань міста відпрацьовували спільні дії під час умовних масових безладів та захоплення адмінбудівель. Сумська міліція першою в Україні започаткувала проведення таких навчань. В умовах, наближених до реальних, правоохоронці разом із громадськими активістами відпрацьовують тактику дій із припинення масових безладів. Що ви маєте сказати по проведенню операції? Проведена операція отлично. Хороший масаж. У вас что было? Вооружение какое у вас было? Только гранаты. У вас гранаты? Нет, у меня оружие. Оружие изъяли или нет? Так точно. Изъяли все, да. Мобильный телефон и гранаты. Ну а так реально могли убежать или нет? Думаю, нет. Нет, я не убежал. Керівництво ОМВС стверджує, враховуючи соціально небезпечну ситуацію в країні, такі навчання вкрай необхідні.
Мастерство и профессионализм личного состава постоянно необходимо совершенствовать. И даже те, которые умело действовали, если они какой-то период времени не позанимаются, то профессионализм падает. И поэтому постоянно надо, чтобы спецподразделения были в боевой готовности. А для этого необходимо тренировки, учения, и будет все нормально. Головного міліціонера області підтримують і члени громадських організацій, які останнім часом тісно співпрацюють із міліцією. Кажуть, лише спільними зусиллями можна запобігти будь-яким кримінальним проявам в регіоні. Разом ми допомагаємо один одному, тому що небезпека, яка зараз є, вона тільки ми можемо її подавати разом. Міліція з народом і народ з міліцією. Ми представники народу, але ми патріоти і будемо допомагати нашій державі, нашим внутрішнім військам і МВС. Такі навчання мають проходити постійно для особового складу, для таких організацій, як наша. Нам це дуже цікаво, оскільки сам процес виявляє деякі недоліки у спільній роботі та навчає особовий склад взаємодії, що є запорукою перемоги. Керівництво міліції запевняє, і надалі робитиме все, аби жителі регіону відчували себе захищеними. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю МВС України в Сумській області, АТВ. Єдина країна, єдиная страна. Півтисячі велосипедистів із національними прапорами проїхалися серед містям Сум. Акцію присвятили весні, миру і єдності України. Від півроку до 80 сумчани масово сіли на велосипеди, аби показати усім, Україна радіє весні і хоче миру. Також за мету взяли популяризацію велосипедного транспорту, пропаганду здорового способу життя та розповсюдження правил дорожнього руху. Із прапорами у віночках із жовто-блакитними стрічками любителі двоколісного транспорту рушили колоною серед місця. Сумчани показують всім своїм приміром, що Україна – єдина країна, ми, независимо від партійної приналежності, ми – єдиний народ, ми всім желаємо здоров'я, всім желаємо щастя. Слава Україні! Если на дворе зима, лето, осень и весна, на семь бед один ответ, выбирай велосипед. І на сьогодні в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі прогноз погоди і гороскоп. Залишайтеся на АТВ.